Шановні пані та панове, на початку червня Нігерію спіткала чергова серія терактів. У тому числі під час футбольного матчу вибухнула бомба, яка забрала життя приблизно 40 людей. Хоча ніхто не визнавав себе відповідальним за теракти, західні засоби масової інформації в черговий раз звинуватили терористичну групу Боко Харам, відому за серію скоєних викрадень понад 200 дівчаток. Але як так раптово з'являється терористична організація, яка в змозі проводити професійні терористичні напади в різних місцях країни? Звідки вони беруть зброю, технічні знання і досвід? І перш за все, кому вигідна виникаюча за допомогою цього дестабілізація західноафриканської держави? Журналіст з Нігерії Ателінг Регінальд Маванжира розібрався з цими питаннями і звинувачує ЦРУ в тому, що воно створило Боко Харам як частину кампанії США по дестабілізації. Згідно з висловлюваннями Маванжири, причиною цих заходів дестабілізації було те, що Нігерія все більше і більш поширювала свій вплив у Західній Африці, в тому числі за допомогою підпорядкованого їй об'єднання ЕКОМОГ. Це об'єднання створено для військового співробітництва декількох африканських держав, щоб у кризах під час зворушень швидко отримувати допомогу і запобігати громадянській війні. Однак, зростаючий вплив Нігерії не відповідав стратегічним інтересам США. Крім того, США із занепокоєнням спостерігали за тим, що також Росія і Китай вели все більше і більш активну діяльність в багатій сировиною Нігерії. Таким чином, США почали вживати заходів протидії. Це відбувалося в тісній співпраці з посольством США в Нігерії. Маванжира посилається в цьому зв'язку на документи WikiLeaks, які свідчать, що посольство США в Нігерії використовувалося як основа для численних дестабілізуючих акцій, в тому числі прослуховування і вчинення тиску на провідних політиків, а також фінансування груп бойовиків. Одне з цих угруповань – Боко Харам. Для організації цієї терористичної групи, згідно розслідуванням Маванжири, уздовж кордонів з Чадом, Нігером і Камеруном вже давно були споруджені табори для навчання, в які збирали безробітну ісламську молодь, щоб готувати з них повстанців в ім'я Аллаха. Тільки таким чином було можливо створити організацію з напівосвічених, непроінформованих людей, яка здатна виробляти дорогі бомби і проводити добре скоординовані операції. Мету цієї кампанії дестабілізації Маванжира бачить у тому, щоб до проведення наступних виборів в 2015 році настільки розколоти населення Нігерії, щоб це призвело до інтервенції або ж розпаду за тим зразком, як ми могли це вже спостерігати в Лівії, Сирії, а також на Україні. У виграші при цьому були б черговий раз США, які могли б таким чином обмежити діяльність Китаю і Росії в Нігерії, а самим собі гарантували б доступ до нафти і інших багаточисленних ресурсів країни. Отже, дорогі глядачі, необхідно завжди точно перевіряти, що є справжні мотиви, якщо такі країни, як США або Франція, раптово, як шляхетні рятівники, здійснюють активні військові дії в країнах, багатих на природні ресурси. Поширюйте далі такі голоси проти, як голос пана Маванжири, щоб люди могли дізнатися справжні причини так званої боротьби з тероризмом. Дякуємо вам за увагу. До побачення.